тематикою і прав молоді. Ми не були оригінальними, ми почали з того самого і говорили про те, що по великому рахунку є ресурси, і люди, які хочуть щось змінювати, є організації, які також зацікавлені в впровадженні певних позитивних змін. Але дуже часто небажання або нерозуміння чи небачення можливості співпраці дозволяло будувати саме такі підтверджуючі факти до славнозвісної басні та казки. Тому ми вирішили розпочати такі перші кроки в реформуванні державної молодіжної політики на регіональному, локальному рівні. Перші кроки, які були запроваджені, і користуючись нагодою присутності представника програми, було саме за підтримки програми посилення громадянського суспільства Міжнародного фонду відродження. І вони якраз допомогли нам в проведенні такої розробки певного комплексного моніторингу і потім вироблення на основі європейських практик і підходів. Ми брали, зокрема, Білу книгу молоді Європейського Союзу і таке інше, запровадити певний проєкт. А перш за все ми проводили дослідження, визначилися з індикаторами, шукали партнерів, проводили консультації, масові заходи, але масові заходи лобійського, а не адвокаційного характеру. І фінал – це була концепція та обласна програма «Молодь на 5 років». Ми хотіли довести, що в принципі держава може собі дозволити ефективно використовувати кошти і довести до європейської практики 1%, хоча б на рівні регіону, місцевих витрат бюджету на молодіжну політику. Ну, в результаті ми отримали жорстке ні. Проєкт, по великому рахунку, з точки зору аналітики, з точки зору запроваджених змін, був дуже успішний. Його досвід використовувався потім не тільки в Україні, були у нас партнерські ініціативи з Грузією, з Молдавією, намагання запровадити певні механізми. Але коли ми робили цей проєкт, ми вийшли на декілька причин. Ми мали людей, які, як вже використовував цей слово Віктор, яйцеголових, які вирішили аналітично підійти до певної проблеми, які розробили якісний аналітичний продукт, і ми зовсім забули про те, що цей продукт потрібен для когось. Перш за все для конкретних молодих людей. І по великому рахунку їм було байдуже 1%, 10%, 20%. Хлопці зібралися, потусили, про щось проговорили, і на тому все скінчилося. Це одна була з головних причин. І фінал – це було проведення нового начальника молодіжного управління при діючому губернаторі, який заявив про те, що будь-які витрати на молодь йому не потрібні. В результаті 3 роки бюджет управління – це була виключно зарплатня. Вони не проводили жодного заходу, жодної ініціативи. Їм було простіше існувати саме в такому комфортному середовищі. Нічого не витрачаєш, не маєш грошей, не маєш відповідальності і, умовно, всім до побачення. Я перепрошую, якби використав російські, це російські урядовці, українських я, чесно, не знайшов, образливі, аналогічні з масками, інші, які були в інтернеті, я вирішив, що все ж таки наші, то не дуже коректно, а росіян на даному випадку як дружня держава можна. Ми чітко зрозуміли, що ми розробили класний продукт, але ми дійсно неправильно визначили мету, ціль, мішень, скажімо так, куди потрібно направити нашу діяльність. Ми реально змінили стратегію, ми вирішили йти не... Ну, умовно, спочатку ми бачили, приходять адекватні хлопці, отримують допомогу, намагаються залучити міжнародний досвід, пропонують реальний формат зміни, реальний формат реформ, і по великому рахунку будь-яка влада потрібна, як на мене, сказати дякую, хлопці, ми подивимося, як воно інтегрується в наші плани, і будемо запроваджувати. А це виявилося похибкою. Ми пішли інший акцент. Ми принципово перестали спілкуватися з рівнем на рівні управління, і це була позиція більшості дієвих молодіжних організацій. Ми пішли трошки іншим шляхом. Ми вирішили розробити проєкт локальних молодіжних рад. Там, де були адекватні мери, де були адекватні держслужбовці, ми фактично зменшували той комплекс, що ми пропонували, і реалізували його. Також це презентація досвіду, і ми доволі широко використовувалися різноманітні всеукраїнські тусовки для просування. А також побудова партнерської мережі ЗМІ, громадські організації, і ми включили нових акторів чи стейкхолдерів, називайте як завгодно, це партійні молодіжки. Як не дивно, вони реально дали можливість вихід на депутатський корпус. А в результаті в 2010 році, те, що розпочиналося сьогодні, 2008-му було реально успішно. По-перше, програма прийнята на 5 років з конкретними індикаторами визначення її ефективності.
По-друге, бюджет був більше за 2 мільйони. Для Херсонської області, яка є дотаційною, це величезна сума коштів. Плюс до того ми повернули, 4 роки була відсутня практика, ми повернули конкурс проєктів для молодіжних громадських організацій, і він на даний момент, вже один конкурс проведено, другий також оголошений. Провели громадську експертизу і користалися тими нагодами, про які говорив пан Луцима, а також створили мережу активних діючих молодіжних консультативно-дорадчих органів, саме локальних. Громадсько-активні школи, неформальні об'єднання молоді, де створювалися ради. Ми фактично створювали таку партнерську мережу і казали, що хлопці, подивіться, це працює тут, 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 на рівні області, це також спокійно можна запровадити. Щодо планів на майбутнє, те, що ми хочемо, це поширення даного підходу, що розробляється чітка політика, чіткі індикатори визначення, солідарна відповідальність органів влади, громадських організацій, неформальних об'єднань, в інших громадах області, де ця політика ще не запроваджена, створення мережі, якби посилення її, залучення нових космічних підходів. В Херсоні одна з громадських організацій, Тотем, вони започаткували дуже класний польський досвід щодо діалогового фінансування молодіжних проєктів. Збираються люди, яким цікаво, партнери, і в форматі діалогу вони шукають і ідеї, і шляхи їх реалізації. І зараз ми партнерці хочемо цю практику запровадити. А також створення такої молодіжної академії, якби вільного університету для молоді, з включенням адвокасів, лобізму і таке інше, де будуть не проходити не просто тренінги, як дуже часто в громадських організаціях, на жаль, в обмежених фінансових можливостях. Ми орієнтуємося на те, що є певний проєкт, ми його проводимо і потім самотужки його посилюємо, не завжди виходимо. Тут ми вирішили скоординувати зусилля громадських організацій, хтось суперовий в адвокасі, хтось в правах людини, в інших темах, і зробити таку програму, яка як мозаїка чи конструктор збиралася і проваджувалася на рівні області. Щодо порад. Як виявилося, гнучкість – це те, що потрібно. Я на даний момент спеціально кажу, гнучкість не в контексті того, що погоджуватися з усім, що пропонує влада, аж ніяк. Але все-таки вміти вчасно і, скажімо так, адекватно оцінити те, що відбувається, і переорієнтувати зусилля, які є. Наступне – це бути готовим до перетворення на індійську богиню і працювати в різних форматах з різними людьми і дуже часто паралельно використовувати купу справ. Вміти не зупинятися на тому, що вже досягнуто. Все ж таки намагатися, якщо не потрапити відразу в десятку, але все-таки вчитися і по фіналу бути успішним. Шукати партнерів, будувати мережі, включати інколи найдивовижніших учасників в участь. Наприклад, в одній з громад локальних, одним з промоутерів здорового способу життя стали байкери. Якщо чесно, я ніколи я не розглядав цю цільову аудиторію, яка може говорити, що наркотикам ні, алкоголь до побачення, цигарки також. А в рамках фестивалю вони реально стали тими, які цікаві, які популярні, які пропагують певний формат цінностей для молоді в регіоні. Також домовлятися. Домовлятися всередині партнерства, хто куди, як йти і що робити. Тому що інколи дуже часто, начебто нормальні, адекватні коаліції розпадаються з нерозуміння, які наступні дії. Бути відкритими, нагадаю, тут немає запитань. Ось це також доволі цікаво, тому що в 2008 році ми реально були дуже агресивні. В контексті ми розглядали, чому розроблений класний проєкт. Він отримав підтримку не тільки в області, в Україні, деякі інші інституції долучалися міжнародні до того, а не сприймаємо. Якщо ти орієнтуєшся на зміни в своєму суспільстві, то не можна перетворювати це на дуель. Знаєте, ось такою впертися і іншого шляху немає. Завжди їх можна знайти. Не потрібно створювати ворогів і не доводити цю ворожість до такого фіналу, скажімо так, не завжди позитивного. І останнє – це те, що ти ніколи не знаєш, коли ці зміни можуть відбутися. Дуже часто саме останній крок може стати бути тим успішним і дійсно краплина за краплиною можна не те, що камінь чесати, але й українських можновладців змусити до, скажімо так, бажання змінювати ситуацію в рідних громадах на краще. Я готовий до ваших запитань.